Цього року будемо запарафінювати майже цілий черенок, так щоб рунька була покрита парафіном. Готові черенки запарафінені, замотуємо у папір, складаємо у поліетиленовий кульок і збираємо у холодильнику при температурі, зараз гляну, 6-5 градусів Цельсія. Думаю, цього буде достатньо. Ось як виглядають готові черенки. Запарафінені, замотані в папір. Перескладаємо їх в поліетиленовий кульок. Так, ну, рукою не зручимо. Щільно замотуємо і можна зберігати 3-4 місяці. До побачення всім.